Поруч із майданчиком, де зранку розпочали монтувати кіоск, близько 13-ї години, за підрахунками журналістів Суспільного, зібралися два десятки місцевих жителів. Два часи назад приїхали ребята, почали варити. Дві години тому приїхали хлопці та почали варити каркас. Люди обурилися, чому біля під'їзду без попередження почали щось будувати. Ми тільки вибрали, щоб тут убрали наливайку. Ми тільки надомоглися, щоб тут прибрали наливайку. Ось у мене маленька дитина, де їй гуляти? Навколо кіоску, де спочатку будуть начебто продавати каву, а згодом знову почнуть торгувати алкоголем. Тут створили ОСББ. Ми думали, що разом приведемо до ладу дитячий майданчик, територію облаштуємо. І нам знову ставлять кіоск. В маї місяці ми з сусідами почали боротися з наливайкою, яка була напроти. У травні ми разом з сусідами почали боротися проти наливайки, яка була навпроти будинку. Вона була оформленою на підприємця Романа Шепеля. Тут у нас був і труп людини, який майже день пролежав перед цим закладом, і всі супутні атрибути. Нарешті ми домоглися її закрити, і ось зараз знову ставлять щось подібне. Причому ставлять на нашій території, яка має виконувати роль дитячого майданчика. Найбільш цікаве, що документи, а вони дійсно є, на майбутню споруду, за дивним збігом обставин, оформлені знову-таки на Романа Шепеля. Попереджаємо, що ми боротимемося до кінця. Голова об'єднання співвласників багатоповерхового будинку «Фенікс-20» Ганна Архіпова каже, викликали поліцію, адже тимчасову споруду намагається встановити без попереднього узгодження жителями будинку. Я взагалі не розумію, чим наше государство думає. Я взагалі не розумію, чим наші державні органи думають, коли архітектурні відділи дають дозволи на встановлення таких кіосків поруч із будинками. Яка відстань повинна бути від житлових будинків? Яка відстань до школи? А вона у нас тут поруч. Справа в тому, що ця територія закріплена за нашим будинком. Ось, дивіться, ми її прибираємо, косимо траву, облаштовуємо. Чому так до нас ставляться? За словами підприємця Романа Шепеля, дозвільні документи на встановлення кіоску були готові наприкінці 2020 року. Кава. Ну, у мене, як у ФОПа, в квидах чітко прописано кава, чай, все. Ніякі там алкоголі, тютюни, як тут. Чекали, поки це все незаконно закінчиться, щоб можна було розпочати законну діяльність. Все. Іменно це місце, воно розташоване в схемі міста. Тобі ж там розташована точка, ну, взагалі цей генделик 15 років назад повинен був там стояти. Тобто ж він стояв не на своєму місці. До районної адміністрації звернулись мешканці будинку 20 по вулиці Богдана Завади з приводу встановлення МАФу. На даний час вирішується питання правомочності встановлення цього МАФу. Потім ми звернемось до архітектури і будемо з'ясовувати всі обставини цього питання. Підприємець може встановлювати МАФ, тому що документи в нього, ті, які у нас є на руках, вони всі оформлені правильно. Но є звернення мешканців з цього приводу, і ми будемо вирішувати питання, ну, все в правовому полі. На час встановлення законності кіоску за адресою вулиця Богдана Завади, 20, будівництво зупинили, повідомила Ганна Архіпова. Сьогодні близько 15-ї години розібрали металевий каркас споруди. Голова об'єднання співвласників багатоповерхового будинку «Фенікс-20» також повідомила, що жителі написали звернення до голови Шевченківської районної адміністрації Запоріжжя та готують звернення до Запорізького міського голови і департаменту архітектури та містобудування. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.